мене боргу 500 гривень. А то, що як бухгалтер считає, то хай вона считає. А я в неї теж питала. У столичному гуртожитку переполох. Вузькими коридорами занедбаного будинку крокують з десяток людей. Це державні виконавці. Прийшли описувати майно боржників за комунальні послуги. Кожен третій мешканець тут у середньому заборгував від 2 до 10 тисяч гривень. Дома є хто? Є хто дома? Хазяєва? Хазяєва? Державні виконавці скаржаться. Так закінчується більшість рейдів до боржників. Останні, мовляв, ховаються і приховують свої статки. Та відтепер це не допоможе. Згідно зі змінами до закону про виконавче провадження, держвиконавці матимуть безпосередньо доступ до всіх баз даних щодо майна боржника. Зокрема, до даних БТІ, земельного кадастру, МРЕВ. Ба більше, кредитори відтепер самі зможуть надавати інформацію виконавцям, яке майно воно хоче стягнути насамперед. А відтак відпаде необхідність особистої зустрічі з боржником. Я навіть не без поняття, це саме, що там, що мною займається виконавча служба. Я цього не знав. Григорій Сацюк на собі відчув особливості заочної роботи з держвиконавцями. У 2007-му чоловік взяв авто в кредит. Перший рік сплачував вчасно, а потім криза, хвороба, втрата роботи. Про те, що банк відсудив повернути кредит, Григорій Миколаєвич дізнався тільки за рік після рішення суду. Посеред дороги його зупинили даїчники та забрали машину на штрафмайданчик. Виявилось, держвиконавець наклав арешт на автівку. Сам боржник запевняє, жодних дзвінків, попереджень або листів не отримував. Вони говорять, що вони просто знайти мене не могли, розумієте, так? Да? От і все. А так як мені не могли знайти, а була машина, вони зробили свою роботу. Машину вартістю понад 300 тисяч гривень виконавець продав за вдвічі меншу ціну. А відтак борги в чоловіка залишились. Оцінка майна – одна з неприємних новинок закону. Наприклад, арештований будинок виставляється на торги. Якщо протягом 2 місяців його ніхто не купує, то на наступних торгах вартість житла знижить на 30%. Якщо протягом місяця знову не знайдеться покупець, будинок подешевше вдвічі. Така ситуація значно ускладнить позицію боржника. По суті, він може залишитися лише з боргом, без майна і без житла. За словами юристів, ця норма стимулюватиме державних виконавців до зловживань. Ну, робляться перші торги і другі торги такими, що не відбулися, а на третіх торгах це майно купує заінтересована особа. Утім, боротись з правопорушеннями з боку держвиконавця тепер стане важче. Якщо раніше його дії можна було оскаржити у безпосередніх керівників районного, обласного та державного рівнів, то тепер лише у суді. Весь цей комплекс заходів, як би давав боржникам можливість жити в своїх квартирах, скаржитися і досить тривалий час. Зрозуміло, що особи, які заклали на сьогоднішній день, там, в яких житло не знаходиться в іпотеці, значить, які там немає куди їм вийти навіть жити, то вони будуть фактично позбавлені цього житла в більш короткі терміни. Анна Фролова, мешканка міста Бучі, вже пережила одну спробу виселення з дому. Вона заборгувала банку майже 100 тисяч доларів. Держвиконавці увірвалися до помешкання жінки без попереджень, коли господарів не було вдома. Поміняли замок, зайшли в дом без нас, сложили всі речі і забирають, ну, готові вже вивезти їх. Тоді скарга на такі дії службовців і врятувала родину. Тепер, після змін до закону, жінка чекає на другий штурм оселі. Це, звісно, дуже страшно, це дуже больно і обідно за те, що наше правительство не розуміють, судді не по ним входять в положення людей. Люди не тому, що не хочуть, вони не можуть віддати цей кредит. В нас в найбагато гіршому зараз положенні знаходяться саме стягувачі, а не боржники. Боржники у нас якраз їздять, я вибачаюсь, на автомобілях. Слава Богу, що ми їм забороняємо виїздити, так сказати, за кордон, а то вони ще їздили на автомобілях і за кордон виїжджали відпочивати. У Мін'юсті невблаганні. Розповідають, попередній закон занадто захищав боржників і геть розбалував їх. До тих, хто завинив гроші, пропонують ставитись суворіше. Право боржників зовсім не повинно, яких повинно бути. В деяких випадках, в багатьох країнах, коли ти не сплачуєш
борг або навіть в деяких випадках і штраф, то там садять до в'язниці, і вони там сидять, відпрацьовують ці штрафи. Для вітчизняних боржників закону про виконавче провадження не передбачено жодної обставини, за якою людині надається відтермінування у сплаті боргу. Ані у разі хвороби, ані за фінансової скрути, ані за інших обставин. Нема таких поправок і щодо банків-боржників. Натомість фінансові установи у скрутні часи призупиняють дію угод з клієнтами, не повертають навіть вклади громадянам, як це було 2 роки тому. Завжди безсильний і у сильного завжди безсильний винуватий. Богдана Цимейка вже 10 років, як один із банків заборгував 1 мільйон гривень. Підприємцю навіть вдалося відсудити свої гроші у фінустанови. Та держвиконавець стягнути кошти не зміг. Завадила банківська таємниця. Чоловік зібрав під одну організацію понад 300 людей, таких як він. Банк буде все робити, щоб стягнути з громадянина. І для банку відкривається вся інформація про громадянина. Але ні один громадянин не зможе отримати завтра інформацію про банк, навіть який сьогодні, наприклад, гарно проживає, а завтра в стадії банкротства чи ліквідації, бо так називається є пресловута в лапках банківська таємниця, яку сьогодні депутати не хочуть скасовувати. Постраждалий вкладник упевнений, новий закон захищає інтереси банкірів. Останні і не приховують цього. Зізнаються, частина змін до документа – це їхні пропозиції. Ну що тут говорити, безумовно, у нас проблема з захистом прав кредиторів. І тому вони, ці зміни, про які ми говоримо, покращують позицію кредитора. Якщо попередній закон захищав боржників, то нинішній – стягувачів. І в рази звужує права тих, хто завинив, кажуть правники. Та додають, вдаватися до крайнощів – не найліпший вихід. Азат Сафаров, Ораспона, Ігор Пьонкін. Час підсумки.